Підготовка до Дня закоханих та організація HR-форуму – такі питання на порядку денному сесії молодіжної міськради. Насамперед депутати обговорюють, чим дивуватимуть на День Святого Валентина. Цьогоріч його святкуватимуть у сквері Театральному, організують інстаквест, переможці якого отримують сертифікат на романтичну вечерю. У сквері закохані зможуть одружитися на день, а ще у планах – встановити рекорд. Будемо робити все для того, щоб встановити все ж таки рекорд, щоб в одному місці закохані пари змогли на протязі однієї хвилини поцілуватися, тому що любов, вона зігріває. Також буде ізюминка, це фотозона для хейтерів свята. Є люди, які не полюбляють 14 лютого, тому саме для них ми організували фотозону. День штату Аризона. Може, таке свято вони стануть святкувати. Ще один масштабний захід, який відбудеться у Запоріжжі – HR-форум. Це станеться навесні. Організатори впевнені, такий захід – це не лише корисні знайомства, а й можливість підтримати початківців у сфері HR. Зараз така проблема, як працювати з молоддю, як їх мотивувати. Тому я думаю, що підтримка молодіжної організації нашого міста буде дуже доречна, і ми сформуємо таку колаборацію, де кожен зможе втілити свої ідеї. Захід буде корисним як для молодих фахівців, так і для самих роботодавців. Юлія Демиденко, Микита Дейнега, телеканал Z.